Не сприймайте за правду все, що читаєте в Телеграм. Особливо небезпечні анонімні канали, що повідомляють новини. Їхні автори не відповідають за правдивість. Вони можуть легко видалити або відредагувати повідомлення у той час, коли ви вже поширили його. Часто ці канали маніпулюють вами за допомогою фраз, що тиснуть на емоції. Жахливо, зараз буде страшно, модерація в Телеграм відсутня. Шанс натрапити на дезінформацію високий. Якщо ви користуєтесь Телеграм, звіряйте всю інформацію, що про це пишуть офіційні джерела і чи пишуть узагалі. Зробіть паузу до того, як відреагувати на новину. Відпишіться від анонімних каналів, залиште тільки офіційні. Будь-хто може створити в Телеграм канал з ім'ям відомого посадовця або популярного ЗМІ і поширювати неправдиві новини. Стежте лише за тими каналами, що мають блакитну позначку верифікації. Критично оцінювати новини і не довіряти анонімним каналам – це теж спротив.